Далі про події не в столиці. Морський парад та десантування в Одесі, величезний синьо-жовтий стяг у Дніпрі, хода нескорених у Львові, автопробіг у Харкові. І всі заходи зі згадкою не лише про ювілейну дату відновлення незалежності України, а й про тих, хто віддав своє життя за те, щоб ця незалежність залишалася непорушною. Про святкування в різних куточках України. Далі в огляді кореспондентів «П'ятого». Повітряно-морський парад провели в Одесі. Окрім традиційної ходи кораблів, військові моряки показово відпрацьовували кілька сценаріїв. Під час розвідки літаки Ан-26 виявляють ворожі кораблі та повітряну батарею. Патрульні катери вступають у бій. Винищувачі Су-27 прикривають із повітря. Далі з вертольотів Мі-8 спецпризначенці без парашутів десантуються на воду. Втім, найскладніша вправа – ось ця. З десантного корабля висаджуються у воду БТРи. Авіація прикриває. Це перший такий масштабний парад. Тим більше з залученням кораблів-партнерів. Кількість глядачів на набережній Ланжерону сягала кількох тисяч. Найбільше сподобались ваші хлопці неперевершені, які так гарно стрибали з нашими прапорами. І, ну, звичайно, кораблі, флотилія. Також в Одесі пройшов традиційний вишиванковий ланцюг. В Одесі протягом дня кожен, хто прийшов у національному вбранні, міг узяти участь у вишиванковому ланцюзі. Через карантинні обмеження другий рік поспіль учасники за руки не тримаються. Замість цього отримують порядковий номер та роблять світлини на пам'ять. До маршу захисників у Дніпрі долучилися сотні людей. Вони вирушили центральними вулицями міста, тримаючи синьо-жовтий державний прапор. Стяг довжиною 18 метрів розгорнули на алеї пам'яті. Звідти вже традиційно п'ятий рік поспіль стартує хода захисників. Місце збору не випадкове. На алеї вшановують полеглих героїв у російсько-українській війні. Я дякую їхнім батькам, вклоняюсь. Так полягли за нашу Україну, щоб ми щас святкували. Далі ветерани, волонтери та їхні рідні рушили до музею АТО. Як кажуть ветерани, не святкуємо, ми його відзначаємо, тому що святкування ми будемо тоді, коли буде наша перемога остаточно. Попри дощ, нескорені пройшлися святковим маршем вулицями Львова. Так ветерани, волонтери та рідні загиблих героїв відзначають день народження України та дякують тим, хто нині захищає її незалежність. Хода нескорених у Львові відбувається вже втретє. Я хочу жити і хочу, щоб мої діти жили в Україні незалежній і вільній. Бо високу ціну ми заплатили за свою вільність і незалежність. І зараз не маємо опустити рук. Колона рушила до військового шпиталю, де лікують захисників. Щороку приходимо. Це можливість об'єднатися для усіх патріотично налаштованих громадян. Побачити, що нас, знаєте, багато. Дякуємо! Підняли дух тих військовослужбовців, захисників, які лікуються зараз в госпіталі. У Харкові ювілей незалежності відзначили автопробігом. Серед учасників – місцеві євромайданівці, волонтери, ветерани, військові. Організатори наголошують – Харків – українське місто. Це єднає місто. Це нагадує, що у нас є українство, що ми святкуємо сьогодні. У заїзді взяв участь мікроавтобус, що пройшов 3 ротації на сході. На черзі четверта. Керує машиною з передової Олександр Посмітний. Офіцер 54-ї механізованої бригади. Волонтер та добровольця. Де ви бачите націоналістів у Харкові? Так, ну це ж ну якби неможливо. А так вони є, їх більшість у місті. Вони роблять те, щоб Харків це був Україна. Ми доказуємо, що Харків це Україна. Основні заходи до Дня Незалежності у Запоріжжі були влаштовані у центрі міста на Майдані Героїв. Саме тут проходив військовий парад. Усі охочі могли побачити бойову техніку та почути виступи військових оркестрів. У військовому параді взяли участь майже пів тисячі військовослужбовців. Це наше свято. Ми будемо робити Україну незалежно, захищати її понад усе, щоб не сталося. Слава Україні! Крім того, кілька тисяч жителів Запоріжжя та ветеранів АТО пройшлися маршем волі центральним проспектом. Вони розгорнули прапор довжиною 400 метрів на честь незалежності та на знак підтримки Збройних сил і добровольчих батальйонів. Відчуваю себе як молодий.
Я був ще на початку формування України, вже був військовослужбовцем. І бачу, що також причетний до її історії. І всі ці хлопці також причетні. Героям слава! Смерть ворогам! Денис Розенков, Ольга Дунська, Марта Шикула, Оксана Нечепоренко, Наталія Світлова, 5 канал.